Це рідкісні моменти для маленького Роберта. У спецшколі його розуміють і говорять доступною мовою. За цією методикою звуки не чують, а відчувають. Місяці старанних занять дають надію на те, що ця дитина скаже хоча б одне слово. Нам приходиться постійно контролювати звук іменно на гортані, для того, щоб слышати вібрацію від голосових зв'язок. Ребенок ладошкою відчуває. У Роберта четверта ступінь глухоти, третя тоговухості. Він не реагує навіть на гучні звуки. Ці хвороби спадкові, і вилікувати їх неможливо. Всі діти, допустимо, в місті грають, общаються, а він ходить как бы, один, мовчить все время, поговорити з ними, пообщатися не може. І вони з ним із-за цього не грають. Мамі боляче на це дивитися, але допомогти синові не може, адже сама нічого не чує і не говорить. З оточуючими спілкуються тільки за допомогою перекладача. Моя сім'я, родственники всі. Неслышащие повністю, муж теж, мужа сім'я теж неслышащі. Якщо не вжити термінових заходів, у Роберта майже немає шансів почути навколишній світ. З апаратами нам буде набагато легше. Він буде слухати і буде повноцінно розвиватися. Надпотужні слухові апарати коштують десятки тисяч гривень. Без них майбутнє хлопчика буде геть інакшим. Очень дорогие аппараты, то есть откладывать это очень долго, он уже вырастет к тому времени и уже трудно будет потом развивать его. По допомогу звернулися до фонду Ріната Ахметова. В межах проєкту «Тепер я чую» Роберту встановили сучасні слухові пристрої. Слышно? Слышно? Слышно. Это мини-компьютеры, которые с очень многими умными функциями, где будут подавать ему сигналы, и на этом уровне он сможет не только слышать, но и разговаривать. Фонд Рината Ахметова від 2007 року допомагає малюкам з вадами слуху. Завдяки цьому проєкту встановлено вже 166 високочутливих слухових апаратів. Благодарна очень фонду Рината Ахметова. Рада, що вони допомогли і дуже обрадувалася. Сльози потекли. Роберт вже за кілька хвилин зрозумів, яке щастя чути навколишній світ. І відразу захотів поділитися цією радістю з мамою. Оксана Корчмар, Ростислав Сисоєв для телеканалу «Донбас».